Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Новий старий локдаун з 28 по 24 січня включно в Україні буде діяти жорсткий карантин. Про особливості роботи магазинів, шкіл, кафе, ТРЦ, спортзалів та яких правил дотримуються в Дніпрі, сьогодні нам розкаже наша гостя. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Я вас вітаю. Будь ласка, що ж тепер заборонено? Як діє цей карантин? По-перше, хочу нагадати про те, що постановою Кабінету міністрів України 1236 було введено додаткові обмеження, карантинні обмеження, які діють з 19 грудня 2020 року до 28 лютого 2021 року. Проте, що стосується, власне, так званого локдауну, який діє у нас з 8 січня 2021 року до 24 січня, ми маємо зміни, які внесені до цієї ж постанови Кабінету міністрів України новою постановою, яка була затверджена 5 січня 2021 року. І згідно цієї постанови у нас є певні обмеження. Є обмеження щодо роботи певних закладів торгівельної сфери, є певні обмеження щодо роботи закладів в сфері послуг і, звісно, щодо тих закладів, які які здійснюють культурно-масові заходи, власне, тощо. Тобто на сьогоднішній день з 8 січня по 24 січня включно заборонена робота закладів, які здійснюють торгівлю непродовольчою групою товарів, тобто це магазини, це непродовольчі ринки, які раніше займалися торгівлею непродовольчою групою товарів, це заклади громадського харчування, крім тих випадків, коли заклади громадського харчування можуть здійснювати адресну доставку або доставку на виніс. Це заклади освіти, це вузи, це загальноосвітні навчальні заклади, професійно-технічні навчальні заклади, вони не мають права працювати, крім тих, які надають дошкільну освіту і крім тих спеціальних закладів, які є інтернатними або такими спеціальними закладами, наприклад, як будинки дитини, заклади соціальної реабілітації дітей тощо. І що стосується спортивних закладів, заборонено працювати фітнес-клубам, спортивним клубам, не можна працювати басейном, можна працювати лише спеціалізованим спортивним клубам, коли вони здійснюють, скажімо так, свої функції без глядачів. Хочеться більш детально дізнатися, як працюють саме магазини, от виділити так по блокам, тому що дійсно такий ажіотаж, вибух здійснився серед мешканців і нашого регіону, і серед всіх українців, що, наприклад, ми можемо купити в магазині продукти, але не можемо купити щось на кшталт одягу і так далі. Як саме зараз працюють магазини, чому так розподілено робота магазинів? Наразі, згідно тої ж постанови, яка була затверджена 5 січня, постанови Кабінету міністрів України, дозволено працювати тим магазинам, які здійснюють торгівлю продуктами харчування, засобами гігієни, засобами медичного призначення, кормами для тварин, тими засобами, які відносяться до такої групи товарів, як побутова хімія, магазинам, які здійснюють торгівлю друкованої продукції, тобто ті періодичні видання, засоби масової інформації можна реалізовувати. Також можна реалізовувати ветеринарні препарати. І при всьому торгівельна площа має займати для торгівлі такими товарами, має займати не менш ніж 60%. Тобто, якщо це продукти харчування, вони повинні займати не менш ніж 60%. Якщо це засоби гігієни, якщо це аптека, наприклад, і таке інше. При цьому всьому, що інша група товарів, які я не назвала, ними торгівля заборонена, і вони можуть реалізовуватись шляхом адресної доставки або шляхом інтернет-замовлень. А от чому дійсно виникло у багатьох українців питання, чому ми можемо купити там овочі, фрукти і так далі, але не можемо купити той же одяг в магазинах? Як це вплине на те, що карантин якось обмежить зараження коронавірусом?
Я розумію, що тут дуже багато питань з цього приводу виникло, але хочу зазначити, що таким, ну, власне, це на мою думку, що таким чином уряд намагається розподілити потоки людей, щоб уникнути меншого великого скупчення людей в одному магазині. Наприклад, коли ми могли в супермаркеті, де є торгівля і продовольчою, і непродовольчою групою товарів, коли ми могли закуповувати всі товари, от ми зайшли в один магазин і могли собі придбати і одяг, і засоби гігієни, і продукти харчування. Наразі, зараз в цьому магазині ми можемо придбати тільки продукти харчування. А в іншому магазині, який займався торгівлею лише засобами гігієни, ми йдемо до іншого магазину і купуємо ці засоби гігієни. Тобто, таким чином намагаються розмежувати ці потоки людей, щоб уникнути великого скупчення людей. А як будуть працювати, вже транспорт та АЗС? Стосовно транспорту, то великих змін не відбулося. Робота транспорту характерна для тих обмежень, які передбачені помаранчевою зоною епіднебезпеки. Власне, міський транспорт, міжміський транспорт, авіасполучення, міжміське сполучення. Тобто ми бачимо, що вони всі функціонують, транспорт цей функціонує, але залишаються ті обмеження, які стосуються помаранчевої зони. Власне, перевезення пасажирів може здійснюватися лише у кількості місць для сидіння. Перевезення пасажирів може здійснюватися лише при наявності засобів індивідуального захисту. І, звісно, повинні дотримуватись всі інші протиепідемічні заходи, які передбачені постановами Головного державного санітарного лікаря України. А щодо сфери послуг, салони краси і інші такі от заклади? Стосовно салонів краси, перукарень, вони також працюють в звичному режимі, проте є таке обмеження, як те, що вони повинні приймати відвідувачів за попереднім записом, тобто не може бути скупчення людей ні біля перукарні, скажімо, не в перукарні в самій, тобто за попереднім записом приходить відвідувач і, звісно, знову ж таки, з дотриманням всіх тих протиепідемічних заходів, які передбачені постановою Головного державного санітарного лікаря. Це йде з режим, це і масочний режим тощо. А як саме працюють заклади освіти? Ви сказали, що школи, вузи зараз на дистанційному навчанні, це таки, як я розумію, виходять. Як от, якщо більш детально саме про роботу навчальних закладів нашого, нашої області? Я зрозуміла, з 11 січня заклади освіти, загальноосвітні навчальні заклади, професійно-технічні навчальні заклади і вузи переведені на дистанційну форму навчання до 24 січня. Якщо у нас не буде нових змін під влади, якщо у нас не буде погіршення і під ситуації, то діти мають з 25 січня вже виходити звичну форму навчання. Але наразі поки діє дистанційне навчання. Серед закладів освіти у нас функціонують лише ті, які я назвала дошкільні навчальні і спеціальні навчальні заклади. Дошкільні навчальні заклади, знову ж таки, перевіряються нами щоденно в звичному режимі, як це раніше нами здійснювалось. Ми перевіряємо виконання протиепідемічних заходів у цих закладах згідно постанов Головного державного санітарного лікаря України. А з приводу вузів ще невідомо, як вони будуть працювати, тому що протягом, наприклад, осені працювали вузи, або це була зміна, змішане якесь навчання, тобто деякі там факультети, скажімо, виходили, працювали саме у звичному режимі, а деякі залишалися саме на дистанційному навчанні. Є якась інформація з цього? Наразі це визначається Міністерством освіти і науки України або відповідно певним керівником певного вузу, тому ми такою інформацією не володіємо. Ви вже сказали за перевірки, зараз Держпродспоживслужба разом з Нацполіцією Дніпропетровської області контролює дотримання всіх карантинних норм. Що зараз говорить статистика на сьогодні, скільки порушень вже зафіксовано або, можливо, їх взагалі у нашій області не було? Хочу сказати, що ми постійно, Держпродспоживслужба, власне, в Дніпропетровській області постійно співпрацює з органами Національної поліції під час карантинних обмежень. Ми постійно регулярно здійснюємо спільні рейди щодо дотримання протиепідемічних заходів на об'єктах суб'єктами господарювання. Наразі з початку
введення локдауну з 8 січня по 11, тобто за 3 дні, спеціалістами Держпродспоживслужби перевірено по Дніпропетровській області 350 суб'єктів господарювання. І 10-та частина цих суб'єктів господарювання порушувала протиепідемічні заходи. Наголошую на тому, що Держпродспоживслужба в межах своїх повноважень здійснює перевірку протиепідемічних заходів постійно, але на функціонуючих об'єктах. Тобто ми не перевіряємо, відкритий він чи закритий, чи має він право працювати чи ні, ми перевіряємо безпосередньо на функціонуючому об'єкті виконання ним протиепідемічних заходів, передбачених постановою головного державного санітарного лікаря. До речі, для кожного типу об'єктів розроблена своя постанова головного державного санітарного лікаря, де для кожного типу об'єктів прописані свої протиепідемічні заходи. Є якась певна кількість протиепідемічних заходів, яка є загальна для всіх, стандартна, але в основному для кожного типу є свої. І ці всі протиепідемічні норми Держпродспоживслужба перевіряє щоденно, навіть у вихідні дні, в робочий час і в святкові дні. Тому на сьогоднішній день нами робота продовжується, контроль посилено. Поки що спільних рейдів під час локдауну з Національною поліцією по Дніпропетровській області у нас ще не було. Нас не долучали або не було такої необхідності. Але у разі, якщо спеціалісти Держпродспоживслужби під час своїх перевірок бачать, що той чи інший заклад працює, який не має права працювати під час локдауну, ми, звісно, негайно повідомляємо органи Національної поліції і долучаємо їх до таких заходів. А як караються порушники? По-перше, хочу наголосити на тому, що за минулий рік Держпродспоживслужбою здійснено майже 25 тисяч перевірок суб'єктів господарювання по Дніпропетровській області. 13 з них порушували протиепідемічні заходи, за що складено було 817 протоколів про адмінзаходи, це ж накладення штрафу, і 2,5 тисячі було винесено попереджень щодо усунення цих порушень. Отже, що ми маємо? За порушення протиепідемічних заходів, за порушення санітарно-гігієнічних норм, Кодексом України про адміністративні правопорушення, посадові особи, на посадових осіб накладається штраф у розмірі від 6 до 25 неоподаткованих мінімумів громадян. Також виноситься попередження, після чого проводиться повторна перевірка, і на цьому об'єкті спеціалісти Держпродспоживслужби перевіряють, як усуваються ті чи інші порушення. Якщо порушення не усунені, знову ж таки може бути накладення штрафу. Додатково ми щоденно направляємо інформацію до Держпродспоживслужби України, обов'язково інформуємо органи місцевого самоврядування. І, звісно, якщо у нас виникає конфліктна ситуація, то ми направляємо інформацію до органів Національної поліції. Хочеться також дізнатися, вже більше року вся Україна і наша область у тому числі знаходяться у такому підвішеному карантинному стані, і найжорсткіший карантин нас застав навесні 2020 року. Чимось цей карантин, який триватиме, сподіваємось, не так довго, відрізняється від жорсткого карантину саме навесні? Ну, я вважаю, що нині ті карантинні обмеження, вони не такі жорсткі, як ті, що були навесні. Власне, якщо ви пам'ятаєте, навесні у нас не працював взагалі транспорт. У нас працювала тільки стратегічна інфраструктура. Підвезення працівників здійснювалося тільки спеціалізованим транспортом для тих же підприємств, які займають стратегічну інфраструктуру. І, звісно, певні квитки були, спеціальні квитки видавалися працівникам, ті, які підвозились таким транспортом. Так? Але на сьогоднішній день ми маємо, що у нас транспорт працює, власне, хоч і є обмеження, але люди можуть користуватися. Навесні майже більшість підприємств були переведені на дистанційну форму роботи. Тобто це була вимушений такий захід для того, щоб взагалі обмежити скупчення людей, обмежити пересування людей містом. На сьогоднішній день підприємствам рекомендовано перевести
певні групи працівників на дистанційну форму роботи, але це не та кількість, яка от була навесні. Ну і звісно, ті ж самі навчальні заклади взагалі не працювали, навіть дошкільні навчальні заклади не працювали. Зараз дошкільні навчальні заклади працюють, спеціальні навчальні заклади працюють. Тому я вважаю, що нині карантин менш жорсткий, але при всьому хочу наголосити на тому, що є певні обмеження, які постійно у нас діють під час карантину. Це обмеження перебування в місцях скупчення людей, тобто в громадських місцях. Якщо ви перебуваєте в громадських місцях, ви повинні обов'язково користуватися засобами індивідуального захисту. І, звісно, ви повинні постійно з собою мати документ, який засвідчує особу. Підприємства, які на сьогоднішній день функціонують, ті ж самі магазини, об'єкти торгівлі, об'єкти, які надають послуги населенню, вони повинні постійно дотримуватися дезінфекційного режиму, вони повинні забезпечувати своїх працівників засобами індивідуального захисту, контролювати, як користуються тими засобами індивідуального захисту відвідувачі, тобто не допускати до того магазину відвідувача, якщо він не користується маскою. І, звісно, централізований збір використаних засобів індивідуального захисту. Це я вже торкнулася основних тих моментів, які і повинні дотримуватися, і в той же час найчастіше порушуються, як ті протиепідемічні заходи основні, які повинні бути у всіх закладах. Ну і ще й додам, вибачте, температурний скринінг. Тобто те, що повинні робити кожному працівнику, який приходить на роботу або на робочу зміну, керівник закладу або суб'єкт господарювання повинен забезпечити проведення температурного скринінгу кожному працівнику. Отак от, підсумовуючи загальне питання, що ще, можливо, потрібно знати людям, які от зараз ми опинилися в такому стані, знову карантин, що треба знати? Будь ласка. Скоріше, це от загальні рекомендації ми сьогодні з вами озвучили, але хотілося б ще раз наголосити на тому, що люди повинні відповідально ставитися до свого здоров'я, не відвідувати громадські місця без нагальної потреби, користуватися засобами індивідуального захисту і при появі будь-яких симптомів гострої респіраторної вірусної інфекції, при підвищенні температури більш ніж 37,2 градуси, обов'язково звертатися до сімейного лікаря або до медичного закладу для того, щоб надалі не втратити той дорогоцінний час, деякі нехтують і потім втрачають здоров'я, а деякі випадки, ви знаєте, наскільки в нас є багато летальних випадків. Тому бажаю перш за все турбуватися про своє здоров'я і про своїх близьких. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, можна зробити висновок, що з одного боку наше таке більш спокійне ставлення до карантину, до пандемії – це добре, а з іншого боку не варто нехтувати всіми епідеміологічними нормами та карантинними заходами. Сьогодні говорили про новий локдаун з 28 по 24 січня в Україні. Відповідала на всі наші запитання головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!